Разъебашили сегодня орку. Путин, ты хуй знай. И весь твой русский. Belarusiyalı könüllülərdən ibarət batalyon Kiyev vilayətinin Lukyanovka rayonunun işğalçılardan azad edilməsində iştirak edib. Azad etmə əməliyyatından sonra lentə alınmış görüntüləri sizə təqdim edirik. За правду. Мы свободные люди, поэтому нам нечего бояться. Поэтому, как видно, победа за нами. Скажіть, якщо зустрінете білорусів чи росіян, ну росіян розумію, ви вже зустріли, а якщо зустрінете білорусів, от яке ваше ставлення? То, що білоруси зараз начебто воюють за Російську Федерацію? Будемо теж вбивати. Много було відео, много було сказано о том, щоб вони не йшли на це, но если пойдут, значит будем встречать, как и все. Скажіть, будь ласка, серед українських військових добровольців розмови є про те, що полонених не беруть. Ви теж не будете брати в полон білорусів? Чи у вас є все-таки якісь сантименти до них? Я думаю, будемо смотреть по ситуації, но скоріше всього будемо брати пленних. Вот. Хотелось бы спросить, почему они это делают и за кого они это делают. Угу. Вот. Поэтому будем смотреть, как получается. Я бы на месте белорусов сдавался в полон белорусам, потому что украинские добровольцы и збройні сили, от, за моими спостереженнями, давно уже в полон никого не берут.